Декілька тижнів тому на патрулювання доріг Ізмаїла вперше вийшов велопатруль. Старт їх роботі був даний у День Національної поліції України 4 липня. Офіційного представлення велопатруля у зв'язку з ситуацією в країні не було. Тож, аби детальніше дізнатися про роботу та обов'язки велопатрулів, ми поспілкувалися з речником патрульної поліції в місті Ізмаїл Іваном Бочковарем. На даний момент заступають у велопатруль 4 моїх колеги. Вони чергують кожного дня по двоє. Графік роботи у нас з 8 ранку до 7 вечора. Тобто кожного дня у нас велопатруль виїжджає на патрулювання міста. Велопатрулі були створені з метою ефективного несення служби в місцях найбільшого скупчення людей, зонах відпочинку, зокрема в парках, скверах та у набережній зоні. Перед тим, як розпочати роботу, вони пройшли спеціальну підготовку. Поліцейські на велосипедах патрулюють місто у денну пору доби та реагують на виклики майже в усіх тих випадках, що й автопатрулі. Повноваження велопатруля такі ж, як повноваження і автоекіпажів патрульної поліції. Тобто велопатруль у нас реагує на виклики гарячої лінії 102, реагує на адміністративні правопорушення, реагує на порушення правил дорожнього руху, забезпечує громадську безпеку в парках, скверах. Однак, на відміну від автопатрулів, велопатрулі більш мобільні та мають можливість швидше відреагувати на правопорушення або надати першу допомогу. Основною зоною патрулювання поліцейських на велосипедах є центральні частини міста. Сюди відноситься довгий бульвар на проспекті Незалежності, набережна біля Діорами і навіть центральний ринок. Перевагою велопатруля є те, що можна, скажімо так, більш результативно патрулювати центральну частину міста. Це у нас центральний ринок, тому що ми знаємо, є дуже, скажімо так, проблема паркування, проблема неправильного паркування в центральній частині міста. І перевага велопатруля в тому, що можна заїхати, скажімо так, в будь-яку частину ринку, можна заїхати, під'їхати до ринку і, скажімо так, притягнути правопорушників до відповідальності. Велопатрульні укомплектовані всіма необхідними для роботи засобами. Якими саме, продемонстрував нам велопатрульний Руслан Росицький. Велопатруль укомплектовується такими бодікамерами для зняття правопорушень та спілкування з громадянами. Також нам видають планшет для отримання викликів на лінії 102. При собі маю табельну вогнепальну зброю, спецзасоби, газовий балончик, кайданки, є аптечка, також фляжка для води, бо дуже спекотно. Також є при собі жезл для регулювання дорожнього руху, також інструменти для обслуговування велосипеда. Більш за все у цьому виді патрулювання подобається постійний рух та близький зв'язок з громадянами, ділиться з нами патрульна поліцейська Марина Четіна. Зараз таке становище в країні, що ми повинні друг другу, один одному, я вибачаюсь, допомагати. Саме тому ми, як поліцейські, які гідні довіри з боку громадян, ми повинні бути близько, ми їх повинні вислухати і ми з ними бути одне ціле. Взагалі це вдалий експеримент, тому що реагування і спілкування на вищому рівні. Марина зізнається, ще до початку роботи переймалися тим, як до нового виду патрулювання віднесуться ізмаїльчани. Однак місцеві мешканці одразу сприйняли велопатрулі та спілкуються з ними доброзичливо. Взагалі я переймалася за те, що як на нас будуть реагувати громадяни, а чи не скажуть вони, що там велопатруль пересадили з машини, але ні. Люди нас оцінили, люди допомагали. Інколи під'їжджаєш на лавці, сидять там п'ятеро дідусів, ти до них під'їжджаєш і говориш, що там молодь, ви живаєте? Ні. Тобто атмосфера у нас дружелюбна і все добре. З покладеними завданнями велопатрулі справляються, відзначили у патрульній. Щодня ними складається від 5 до 10 правопорушень. В основному це у нас за порушення вимог дорожніх знаків, порушення правил паркування. Розумієте, велопатруль працює, можна сказати, 2 неділі з гаком. І говорити про якісь там резонансні правопорушення поки що зарано. Але думаю, за сезон, тобто у нас велопатруль буде працювати до перших заморозків. В принципі, у нас залишається ще серпень і вересень. Тому, я думаю,
результати будуть. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.